Умор, повага зового, апендицит і дефіцит. Не забуду цю історію повік. Прихопило мене якось правий бік. То у холод мене кине, то у піт. Ой-ой-ой, кричу, болить мені живіт. Скособочило, скрутило мене в ріг. Тут, на щастя, кум Микола мимо біг. Я від болі землю нігтями деру. Ой, рятуй мене, Микола, бо помру. Кум, не каючись, завів мотоциклет і повіз мене в районний лазарет. Доки кум мене до лазарету віз, стали мокрими штани мої від сліз. Бо дорога в нас до центру така, наче на ній чорти гатили гопака. Довго тиснув кум Микола на сигнал, поки виглянув медичний персонал. Санітари здоровенні підійшли, узяли мене за ноги і потягли. Затягли в операційну, роздягли і на столі, немов Ісуса, розп'яли. Старший лікар каже: висуньте язик, на живіт мені натиснув, я у крик. Лікар вимовив: у вас апендицит, а в лікарні інструментів дефіцит. Мить подумавши, преречено зітхнув і у відчинене вікно когось гукнув: гей, Петровичу, неси свою косу. Чую здалеку: несу вже, несу. Від почутого пройняв мене мороз. Лікар каже: нас закінчився й наркоз. Щоб розрізати живіт вам і зашить, доведеться вас легенько оглушить. І показує очима у куток. Я поглянув і відчув, що раптом змок. Замакітрилась від страху голова. У кутку лежить кувалда, путів два. Взяв у руки ту кувалду асистент і до мене підморгнув. Один момент. В голові моїй думки страшні снують. Все, пропав. Як не заріжуть, то вб'ють. Асистент свою кувалду розгойдав, але я себе угробити не дав. Я зі столу та у двері, як рвону, по лікарні голяка, як дремену. Та на лихо з переляку заблукав. Довго виходу з лікарні я шукав. Я у відчаю, ну що мені робить? Озираюсь, асистент за мною мчить і кувалдою погрозливо трясе. Я подумав, раз то рохне і усе. Я молитись, о Господи, спаси, мимо вух моїх кувалду пронеси, порятуй раба Івана від біди. Бачу двері ледь відкриті, я туди. У палату забігаю, там жінки полетіли враз на мене подушки. По інерції забіг на харчоблок, на стільниці трощить кістку товстий кок. Загатив мені по черепу хрящем і накрив мене каструлею з борщем. Як борщем гарячим мені вуха обпекло, враз прояснення у голову моє прийшло. В ту ж хвилину я блукати перестав і прямісінько до виходу помчав. Лобом двері протаранив та у двір, мимо кума я промчався, наче звір. Голяком промчався через весь район, вслід мені кричали: чемпіон! Ззаду курява стовпом аж до небес. Обігнав Рено, Тойоту, Мерседес. Спантеличено хрестилися діди, а собаки з переляку хто куди. Як додому я прибіг, відпочити на диванчику приліг. За годину мотоцикл заторохтів, кум Микола із райцентру прилетів. Від порогу загорвав: фізкульт, привіт! І уважно розглядає мій живіт. Що воно за чудосія бубонить? За живіт мене полапав, не болить. Розсмоктався, мабуть, мій апендицит. Хай живе його величність дефіцит.